Тож, дорогі друзі, ми повертаємося знову. І, як бачите, я вже від Іринки повернувся до... Повернувся у родні пенати. Так. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо ефір. І до нас вже завітала іще одна гостя, яка дуже... Ще одна відома вам гостя. Так, це Катерина Галенко, фотограф, з якою вже пережито багато чого разом. Не один ефір. В п'ятницю ми традиційно зустрічалися впродовж майже двох місяців, так? Да. Багато чого зробили. І були, наприклад, у нас випадки, коли ми розігрували фотосесії для наших телеглядачів. Сьогодні ми зробимо те ж саме, згадаємо гарну традицію. І Катерина навіть говорила, що може бути і навіть кліп. Можна і кліп, можна і фотосесію, і кліп. Отож, у вас є навіть вибір. Сьогодні, дорогі друзі, зателефонуйте, це найголовніше, побажайте гарного ранку. Ну і, звичайно ж, скажіть, що хочете, або ж кліп зі своєю з участю, або ж, можливо, ви хочете фотосесію. Катя, ми з тобою не бачилися по причині того, що ти роз'їжджала по Україні. Да. Де була? Розкажи. Була багато де, путешествувала, як тільки могла. Объездила всю Полтавскую область, даже удалось поснимать там свадьбу. Это был очень интересный опыт, потому что такой природы, как там, у нас нет. У нас степы, а там лесы. Угу. Там озера, огромные такие дубы, там все так красиво, и воздух такой свежий. Так, вражень багато. И воздух такой свежий, и люди так такие хорошие. И люди хорошие, да. И покормили, и напоили, и уложили поспать. Познакомилась с Тамадой там. Кстати, Тамада... Так, изменяют меня, видишь? Не думаешь тебе, Витя, изменять? То к Ире, то к Ине. Отличаются там традиции свадебной церемонии кардинально. И Тамада совсем другой, не так, как у нас. Ну, совпадают, ну, мелочи совпадают, а так... Не шукай кращого, краще вдома сидеть. Я вдома. Дом там, где Витя. Да. Отож, дорогі друзі, телефонуйте, я нагадую вам ще раз, що ви маєте можливість отримати сертифікат від Катерини Галенко на фотосесію. Катюша, ми усім задаємо питання ранкове, як ти прокидаєшся, з якими силами, де береш бадьорість? Я просипаюся, це дуже тяжеле заняття. Я просипаюсь і одразу йду робити м'ятний чай. Іменно м'ятний чай з лимоном мені дає бодрість на цілий день. Якісь трав'яні чаї, кофе не дає мені бодрість. Кофе, мені здається, наоборот, якось загрізняє організм. Угу. От іменно чай зелений або якийсь трав'яний, це те, що очищає і дає сили на дальнішу діяльність. А також якісь пробіжки з утра теж. Свіжий воздух. Які в нас спортивні, до речі, усі наші гості. Усі бігають. Один Віді, бери приклад. Просто я думав, що всі так, як я. Падають із ліжка, просто підіймаються, бо треба вже встати. До речі, до нас маємо є дзвіночок. Доброго ранку, ми вас вітаємо. Вітаю Доброго вас. Ранку, вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго утра. Доброго ранку. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка. Мене звуть Оксана. Оксаночка, вітаємо вас. Отож, до вас одне буквально запитання. Скажіть, будь ласка, дивитеся «Новий день» часто? Так, дуже часто і по телевізору, і онлайн. О, так, бачите, постійні наші телеглядачі телефонують. Ну і, звичайно ж, від вас деякі привітання нашим телеглядачам. Ну, звичайно, і ми сьогодні привітання можливо, приймаємо. Можливо, є якісь питання до нашої гості? Да, очень хотела бы поблагодарить Катерину за такие прекрасные эфиры, потому что я в душе всегда мечтала быть фотографом, и вот смотрю ее видеозаписи, очень вдохновляюсь, и думаю, что вскоре тоже буду стараться и ставать, как она. Спасибо. Ну, а ми, скажімо так, влаштуємо вам зустріч, тому що ви залишайтеся на лінії, залишіть свої контактні номери телефону для того, щоб ми могли вас контактувати з Катериною. А ще скажіть, будь ласка, що хотілося б, фотосесію чи все ж таки відео? Скорее фотосессию, но, не знаю, возможно, мы с Катериной решим, что и будет видео. Мы оба творческие люди, и потом, думаю, решим. Классно, по-еврейски, знаете, фотосессию, але, возможно, и видео. Видите, ты знаешь, что особо. Два в одном, вы знаете, я тоже еврей первый в роду, тому... Ми з вами зійдемося. Хороша в нас буде компанія, хочу сказати. Ну що ж, і декілька слів привітання з новим днем і побажань бадьорості нашим телеглядачам. Желаю всім телезрителям, вообще ніколаївцям, українцям, щоб їх кожне добре утро було сладким, продуктивним і хорошим. Класно. Дякуємо вам. Бадьорості вам також кожного Спасибо, ранку. Бачиш, Катюша, як ти надихаєш наших телеглядачів на нові якісь вершення. Бачиш, дівчина захотіла стати також фотографом. Кстати, у мене відкривається скоро нова фотошкола при підтримці посольства Германії в Україні. Школа буде абсолютно безплатна, буде діяти мені не в місті, а в Миколаївській області. І ми будемо вчити діток з сіл медіаіскусству, фото і відео. Отож, як бачимо, Катерина набирає... Часу дарма не гаяла.
не тільки подорожую, не тільки зраджує мені з іншими там ведучими весіль, а ще й відкриваю такі соціальні проекти. Отож, дорогі друзі, я думаю, що запросимо тебе до ефіру обов'язково іще раз, для того, щоб проанонсувати цю подію, і щоб наші телеглядачі мали унікальну можливість все ж таки взяти участь все ж таки у цій фотошколі. Цей проект буде називатися «Наші дні в об'єктиві». Угу. І будете частина Ніколаївської області. Ну, а поки що в об'єктиві новий день, і ми нагадуємо, що сьогодні до нас до студії завітала Катерина Галенко, фотограф, уже відома вам людина, тому що прокидалися ми з нею більше 2 місяців в ефірі. І що, Катерина, декілька слів побажань для наших телеглядачів, і все, ми тебе відпускаємо. Я желаю вам всім вдохновення, творчих успіхів в цю осінь, і щоб ця осінь стала для вас проривом в кар'єрі, в любві, в отношеннях. И чтобы у вас были самые лучшие фотографии именно этой осенью, и не тривиальные с листочками, а что-то такое особенное. Отож, друзья, бажаємо усім гарного настрою 100%. Ми вас любимо, так як і Катерина.